Ви можете зі своїм кусочком теж зробити з нього один м'ячик. От такий от. В кого більше, в кого менше буде. Ліпити з глини світських тварин студентів Хмельницького вищого професійного училища номер 25 навчає викладач кераміки і скульптури Людмила Тершівська. Мисткиня вважає, техніку ручного ліплення може освоїти кожен. При цьому у жодного, на її думку, не вийде двох однакових фігурок. Навиків великих не треба, просто моторика рук, яка в них вже, я надіюсь, є для цього віку, і знайомство з властивостями глини. Кожен зі студентів обирає майбутню фігурку на свій розсуд. Анастасія Герасимчук ліпить баранця. Пояснює, їй у цій тварині подобаються ріжки. Вони якісь мені такі витончені і цікаві фактури. Фактуру вовни за допомогою стеків створює Владислав Веретко. Хлопець зізнається, робить це не вперше. Витискаються елементи, схожі на шерсть. Керамічний майстер-клас у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці влаштували напередодні Великодня християн східного обряду, розповідає представниця закладу Неля Томаля. Сьогодні от якраз проводиться майстер-клас для учнів, які можуть познайомитися саме з ліпленням, з роботою з глиною, з історією іграшки народної. Подивитися ж на експозицію глиняних фігурок, створених досвідченими скульпторами, у науковій бібліотеці можна до травня. Світлана Русіна, Іван Мовчан. Новини Поділля. Центр.